розпочалася весна, скажімо так, повноцінна. Ми плануємо проведення днів, тижнів благоустрою. Сьогодні комунальне підприємство «Комунальник» активно працює на наших вулицях, дорогах в нашому місті. Двірники працюють, приводимо до ладу центральні вулиці, дороги, місця відпочинку смілян. Це, зокрема, і центральний дитячий майданчик вчора проводили. Було багато запитань по дитячому майданчику по вулиці Трипільській. Запланований ремонт даного майданчику по вулиці Трипільській. Ми обов'язково його проведемо, поточний ремонт, проведемо благоустрій на даному майданчику. Я думаю, на наступному тижні ми вже укладемо відповідні договори з підрядними організаціями, і вже найближчим часом, протягом місяця, я думаю, до пасхальних свят, ми проведемо всі відповідні роботи і відновимо поточний ремонт. Не тільки по вулиці Трипільській, в нас запланований поточний ремонт і по вулиці Філатова, дитячого майданчиків. Тому, будь ласка, якщо є у вас негативні, скажімо так, відгуки, можете залишати в нашій диспетчерській службі, ми оперативно будемо реагувати на ремонт дитячих майданчиків, зокрема, на благоустрій нашого міста. Крім того, комунальник займається у нас вже і прибиранням доріг після зимового періоду, прибираємо вуличний змет, прибираємо залишки протиожилетної суміші. Було запитання, чому не виїжджає пилосос. Буквально вже два дні працює пилосос, який був закуплений в минулому році. Оскільки багато протиожилетної суміші у нас на дорогах, він сьогодні працює на вулиці Перемоги, це мікрорайон Загребля. І далі по місту ми будемо рухатися поступово, прибирати все місто новопридбаним автомобілем. Двірники, в свою чергу, перейдуть на прибирання тротуарів, на прибирання зелених зон, ну і на масові роботи, де ми кооперацією збираємося і прибираємо відповідні ділянки, ті чи інші ділянки. На минулому тижні прибирали польське кладовище, вже на сьогоднішній день завершило комунальне підприємство там вирізку спільно з районною радою і прибирання гілля. Ну і далі будемо працювати над місцями поховання, тому що в нас ідуть поминальні дні на всіх інших кладовищах. Крім того, плануємо в перспективі в цьому році встановлення забору на кладовище в мікрорайоні Гречківка. В минулому році ми поставили, позаминулому навіть, поставили на мікрорайоні Загребля на кладовище, на поминальні дні вже було встановлений забор. І в цьому році плануємо на мікрорайоні Гречківка провести дану роботу. По водопостачанню, водовідведенню у нас все без змін. Вода подається цілодобово, наголошу, майже всі мікрорайони міста. На минулому тижні завершені всі роботи, на цьому вже, вірніше, завершені всі роботи, земляні роботи по мікрорайону Гора. Я думаю, буквально через тиждень проведеться пусконалагоджувальні роботи насосної станції, яка придбана комунальним підприємством. Через тиждень у нас вже буде повністю закрите цілодобове постачання нашого міста. Цілодобово буде вода у всіх домівках нашого міста. Опалювальний сезон у нас продовжується, також без якихось нарікань, без якихось змін. Погода нам ще не дозволяє вимкнути опалення, але ми слідкуємо за цим, тому сьогодні опалювальний сезон продовжуємо. І в залежності від погодних умов будемо або його закінчувати, або його продовжувати. Нагадаю, що відповідна повинна бути температура. Протягом трьох діб середня добова повинна перевищувати 8 градусів за Цельсієм. Тому комунальне підприємство слідкує за цим. Було запитання поставлено одне із про дитячий майданчик, який я вже озвучив. Друге запитання було про вулок Небесної Сотні, жодного ліхтаря. Не готовий відповісти на дане запитання. Обстежимо спеціалістами провулок Небесної Сотні. Є там ліхтарі, чи є там опори, чи можливо там зробити, чи неможливо. Нагадаю, по зовнішньому освітленню ми тільки буквально як тиждень вімкнули зовнішнє освітлення. Сьогодні активно бригада комунальника по зовнішньому освітленню працює на відновлення зовнішнього освітлення. Багато, скажімо так, заявок про те, що в день світяться фонарі. Я наголошую, що це працює бригада. В деяких мікрорайонах міста ми розпочали вже відновлення. Третій день ми працювали в мікрорайоні Загребля. Ми почали з першочергових, скажімо так, першочерговість пішли по кварткомам. Перший, другий, третій, четвертий. І так підемо по всім квартальним комітетам міста. Розпочали з першого, з другого. Перший вже завершили. Другий також на вчорашній день вже завершили. Це мікрорайон Загребля. Ми замінюємо ті ліхтарі, які згоріли, ті ліхтарі, які прийшли непригодність, ті ліхтарі, які окислилися. Проводимо поточний ремонт зовнішнього освітлення на тих вулицях, де, можливо, були якісь там
Пориви ми відновлюємо. Я думаю, що протягом місяця по всьому місту ми відновимо зовнішнє освітлення. Крім того, у нас в планах є і проведення зовнішнього освітлення там, де воно ніколи не було. Це в основному мікрорайон, скажімо так, кут Річківка. От в куту у нас проблематика з зовнішнім освітленням. Повірте мені, я знаю цю проблему. Ми обов'язково дійдемо в цьому році. Відновимо зовнішнє освітлення на тих вулицях, де були заявки від квартальних комітетів. Ми відновимо зовнішнє освітлення по цим вулицям міста. Було запитання з приводу пунктів незламності. Чи плануємо ми їх закривати, чи не плануємо. В школах є ті пункти незламності, де у нас були по місту, ми їх перевели в сплячий режим, скажімо так. Поки що відвідування немає. Той пункт незламності, який у нас стоїть на перехресті вулиці Соборної Перемоги, він відноситься до ДСНС. Відповідно, рішення керівництвом ДСНС ще не прийнято щодо його закриття, тому що погодні умови, скажімо так, сьогодні холодно, завтра тепло, ще не настало конкретне тепло. А наші пункти незламності, які були відкриті в комунальних закладах, вже буквально тиждень, а можливо і більше, як переведені в сплячий режим, ми чекаємо. В разі якоїсь критичної ситуації вони будуть відновлені буквально протягом кількох годин. У нас, нагадаю, всі пункти незламності забезпечені автономним електроживленням, забезпечені відповідним запасом продуктів харчування, медикаментів, питної води і всім іншим, що необхідно для пунктів незламності. Запитання з приводу вулиці Ржевської, ще раз наголошую, про те, що знаємо проблематику, не всі вулиці і дороги у нас війшли в капітальний або поточний ремонт в цьому році. Знаю про вулицю Ржевську, не хочу зупинятися і про багато інших вулиць, я вже відповідав, тому не буду займати ваш час і свій, відповідаючи на одні ті самі запитання протягом прямих ефірів. З приводу запитання сільпо, біля сільпо лежачі поліцейські, тому що багато аварійних ситуацій, нагадаю, що у нас дана дорога, ділянка дороги віднесена до капітального ремонту згідно проєкту «Велике будівництво» президентської програми. Ми сподіваємося, що в цьому році буде відновлена ця програма. По проєкту там є лежачі поліцейські передбачення на даній ділянці дорозі, тому не хотілося б марно витрачати кошти міського бюджету на встановлення лежачих поліцейських. В проєкті вони є, тому при відновленні програми по будівництву дороги Н-01 обов'язково там будуть покладені лежачі поліцейські відповідно до проєкту, який погоджений відповідними службами, органами і державними установами. Таке як найцікавіше на мене запитання, чому працюють школи? Ну, хтось із мешканців поставив питання, немає укриттів. Ну, я наголошу тій людині, яка поставила запитання, це ваша суб'єктивна думка. У нас не один мешканець Смілі і не один батько, і не одна мати, які писали звернення, які зверталися про те, щоб ми відновили навчання в начальних закладах освіти. І тому ми звертаємо думку, ставимося не до суб'єктивної думки якоїсь людини, а відносимося до всіх мешканців. Тому вас ніхто не зобов'язує відпускати свою дитину. Ми проводимо як онлайн навчання, так і офлайн. Якщо змішана форма навчання, може дитина ходити офлайн в школу, тобто відвідувати навчання, може залишатися вдома і відвідувати онлайн школу. Тому оце запитання, що немає укриттів. У нас найпростіше укриття в тих приміщеннях і ті школи, де працюють, ми їх не маємо права запустити, якщо школа не має відповідного найпростішого укриття. Те, що діти ходять по місту, ну це відповідальність, вибачте мене, батьків, які відпускають своїх дітей, і діти ходять по місту під час повітряної тривоги. І всіх мешканців, які під час повітряної тривоги ходять по місту, і, на жаль, міська влада не може кожного хапати за руку, відводити додому і щось говорити. Тому таке запитання, як на мене, дуже цікаве. І особиста думка однієї людини не може сказуватись на думки тисячі людей, які, відповідно, бажають проводити навчання в школах, які хочуть, щоб діти відвідували дошкільні навчальні заклади, це садочки. Ми працюємо далі над ремонтом укриттів в навчальних закладах і не тільки в навчальних закладах. Пізніше ми будемо про це говорити, пізніше ми будемо
відкривати змішану форму навчання в інших навчальних закладах. На сьогоднішній день у нас тільки дві школи не працюють по змішаному формі, тобто працюють тільки офлайн. Всі інші школи працюють у нас на змішаній формі навчання. Діти частково відвідують школи, частково учаться онлайн. Знову ж про те, що в мікрорайоні Машбут, для людей вони його називають вже газова камера, що в цьому мікрорайоні неможливо дихати, бо працює там таке підприємство. Мікрорайон Машбут. Чи кудись вже зверталися, чи були якісь дії в житті? Ми зверталися вже неодноразово і в екологічну інспекцію. Я вибачаюсь, можливо, перед мешканцями. Ще раз я собі записав, обов'язково звернувся в Держпоживслужбу, в екологічну інспекцію. Це в нас не тільки мікрорайон Машбут, мікрорайон Загребля звертається за діяльністю одного із підприємств, який діє на території. На жаль, можливо, у нас немає повноважень органу місцевого самоврядування закрити або призупинити роботу даного підприємства або підприємств, які не дотримуються норми. Ми по мікрорайону Загребля вже звернулися до обласної екологічної служби, до обласної Держпоживслужби. Якщо не буде відповідних звернень, ми будемо писати відповідні звернення до Києва. Тому і по мікрорайону Машбут я обіцяю, що на цьому тижні ми обов'язково звернемося до обласних керівників даних відомств для того, щоб все ж таки цю ситуацію якось вирівняти. Розумію людей, неодноразове звернення, тому приношу вибачення, що ми, можливо, не реагуємо і не можемо відреагувати. З даними власниками неодноразово ми спілкувалися, спілкування переходить на якісь особисті там образи і ніякого результату не дає. Тому будемо звертатися у відповідні органи і, можливо, призупиняти або закривати дане підприємство через державні служби. І просять запустити грейдер по вулиці Віри Гордієнко і вулиці Василя Стуса. З приводу грейдеру, будь ласка, звертайтесь до управління житлово-комунального господарства, залишайте свої заявки. Я записав, вулиця Віри Гордієнко, Василя Стуса, грейдер вже почав на цьому тижні вже виїздити. Ми відгрейдерували вулицю Черкаську частину, вулицю Орлова і будемо обов'язково по всім вулицям, але свої заявки залишайте або в квартальних комітетів, бажано б, і щоб квартальний комітет звертався до управління житлово-комунального господарства або напряму управління житлово-комунального господарства, обов'язково вже весна настала, грейдер буде працювати по всім вулицям ґрунтовим, по яким ви будете залишати заявки. Вулиця Віри Гордієнка і Василя Стуса, ми про неї знаємо, тому обов'язково ми туди виїдемо, тому що в нас проблемні вулиці, вулиця Громова, Віри Гордієнко, ми раз у місяць на цих вулицях профілюємо дорогу, тому обов'язково виїдемо з Громова. Хочу подякувати щиро нашим Збройним силам України, тому за наш спокій, за те, що хлопці бережуть наш спокій в нашій, скажімо так, мирній Смілі, ми на мирній Черкащині. Дякую всім за співпрацю, дякую волонтерському руху потужному в нашому місті. Дякую всім смілянам за спокій. Разом до перемоги. Все буде Україна. Слава Україні!